Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи, Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой слухати Євангелію Твою і чути її, і діяти в узгоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь, ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, той уже вчинив перелюб з нею в своєму серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинути в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло у пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист, а я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбницю. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. В ці дні цього першого тижня після зіслання Святого Духа, коли святкуємо свято церкви, її народження, її проповіді, її місії у сучасному світі, місії посеред сучасників, чуємо слова, в яких Ісус запрошує нас не тільки дивитися з увагою один до одного, тобто пошана одні до одних є також тому, що кожен з нас є святиною Бога Живого, святиною Святого Духа. Запрошує також сьогодні Ісус кожного з нас подивитися, якими є наміри нашого серця. Тобто не тільки вчинки, але вміти осудити, вміти дати оцінку нашим вчинкам, але осуджуючи те, звідки вони беруться, тобто наше серце, наші помисли, наші думки. За часів Ісуса було звичним, через, як Він каже, твердоту серця, давати розвідного листа і відпускати жінку. Але Ісус запрошує своїх учнів до нового погляду, тобто кидає нове світло на таїнство подружжя. Запрошує, власне, подивитися так, як воно було на початку, так, як було в наміреннях Бога. А як дуже часто ми саме ці плани Божі на людину, для людини, для подружжя, для суспільного життя намагаємося звести до наших слабкостей, до нашого щоденного життя, до наших можливостей, замість того, щоб просити в Бога сили виконати Його задум, Його волю. Господи Ісусе, навчи нас вслуховуватися в Твоє Слово і не боятися Його важкості і Його твердоти. Допоможи нам мати свідомість, що навіть якщо важко зрозуміти Твоє Слово, Ти є з нами з Твоєю благодаттю, щоб допомагати. Твій Дух є з нами, щоб супроводити нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.